Причепурена, у святковому вбранні та трохи схвильована. Фіра Йосипівна сьогодні зустрічає гостей. У кімнаті квіти, на столі святковий торт. Жінка народилася 100 років тому у місті Первомайську. Говорити їй вже трохи важко. Але розповідає, більшу частину свого життя пропрацювала на Чорноморському суднобудівному заводі. 18 років. У 1940 році вийшла заміж, та за рік 22-річній дворічній фірі довелося проводити чоловіка на фронт. Почалася Друга світова війна. Період війни вона працювала в місті електросталі під Москвою в госпіталі. Потім госпіталь розбомбили. Семен молодший син ювілярший. Вже й сам пенсіонер. Старший син жінки, як і чоловік, вже пішли з життя. Живе вона зараз з онуком. Постійно провідують жінку і працівники соціальних служб. От і сьогодні разом з представниками облдержадміністрації приїхали привітати Фіру Йосипівну з ювілеєм. Ми ведемо такий такої і, звісно, поздравляємо таких людей. Це наша гордість. Фіра вона ветеран війни, ветеран труда. І нам сьогодні дуже було приємно приїхати і її поздравити з таким замечательним ювілеєм. Фіра Йосипівна стала восьмим жителем Миколаєва, який досяг сторічного віку, найстаршому містянину 106 років. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.